Україну на Євробаченні 2024 представляє дует Альона Альона і Джері Хейл із піснею «Тереза Марія». Артистки виступили у першому півфіналі конкурсу і тепер боротимуться за кришталевий мікрофон у гранд-фіналі. Постановкою сценічного номера, який довів глядачів до сліз та викликав мурашки, стала Таню Муїньо. Українська режисерка Таню Муїньо працювала над кліпами таких зірок світового масштабу, як Кеті Перрі, Дженніфер Лопес, Гаррі Стайлз, The Weeknd, Cardi B та багато інших. Окрім цього, вона – рекордсменка за кількістю нагород у номінації «Найкращий відеокліп» щорічної української премії «Юна» та активно співпрацює з українським шоу-бізнесом – виконавцями Дмитром Монатиком, Настою Каменських, Мішель Андраде. Таню Муїньо має власний стиль. Її кліпи зняті у приглушених, часто сірих тонах і нагадують міні-фільми. Виконавиці Альона Альона і Джері Хейл зазначають, що ця співпраця вчергове підкреслює ідею пісні, з якою вони представлятимуть Україну на конкурсі у Мальме. Єдність людей, єдність жінок, дів. Музикантки додають, що на початку обговорили з Муїньо все, що болить та резонує нам в нашій пісні. А вже за кілька днів режисерка представила власне бачення, яке вразило артисток. Джері Хейл і Альона Альона зазначають, що вдячні долі за можливість об'єднатися з Таню Муїньо, і додають, що у них спільна мета – якнайкраще представити свою країну. Вони присвятили трек доброзичливості одне до одного та згуртуванню навколо найважливішої цілі сьогодення – перемоги України у війні з Росією. Раніше Альона Альона та Джері Хейл в Інстаграм розповідали, що пісня націлена на те, аби бути почутими у світі та донести правду про важливість об'єднання. Дві дівчини в треці символізують Україну, котра стала єдиним механізмом, аби дати відсіч ворогові. У треку йдеться про силу українських жінок, які зіштовхнулися з багатьма випробуваннями під час війни. Втім, ще задовго до фіналу Євробачення вона стала скандальною, адже в тексті фігурує матір Тереза, яку вважають неоднозначною особистістю. Попри згадку матері Терези та Діви Марії у пісні, Джері Хейл каже, що це не біографічна розповідь, адже називаючи когось матір'ю Терезою, мається на увазі добра і сердечна людина. Пісня «Тереза Марія» розповідає про силу, хоробрість та стійкість українських жінок. Пісня загалом насичена сенсами. У ній закладено великий меседж у світ, який відрізняється від попередньої творчості співачок. Раніше Джері Хейл та Альона Альона зазначали, що композиція об'єднує їх як двох жінок і передає настрій «Woman's Power». «Тереза Марія» – трек про прості істини, які мають нагадати людям, що ми – люди, але можемо досягти нереальних вершин. Альона Альона і Джері Хейл планують взяти приклад з гурту «Калош Оркестра». У разі перемоги у конкурсі вони продадуть свою нагороду, а гроші спрямують на відбудову України. Для України це було дуже важливо, тому що це було про увагу. Тоді вони продали свій трофей, влаштували лотерею і змогли поширити інформацію про правду. Нам доводиться мати справу з великою кількістю пропаганди. Зазначила Альона Альона, згадуючи перемогу у конкурсі 2022 року українського гурту «Калош Оркестра». У розмові із журналістами українська реперка зазначила, що готова продати все, навіть своє волосся, щоб допомогти зусиллям. Ті обставини, які ми маємо в Україні, вони є частиною цієї пісні. Вона була написана під обстрілами, під тривогами, і наші люди звикли до них, навіть не ховаємося. Що станеться, то станеться, це нова реальність.
поділилася Альона Альона. У разі перемоги це буде вже четверта статуетка на рахунку України за всю історію конкурсу. Вже сьогодні, 11 травня о 22:00, ви можете побачити на ваших екранах витвір мистецтва наших творчих та незламних жінок. Ексклюзивним транслятором пісенного конкурсу Євробачення в Україні є Суспільне мовлення. Цей подкаст створено для мережі місцевих медіа «Громада Груп». Слухайте більше цікавих оповідей та інтерв'ю і читайте актуальні новини на нашому сайті. Переходьте за посиланням в описі під відео. Дякую за прослуховування.